«15 година. Час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман». 27 лютого, 1461 день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Цей день 4 роки тому став переламним в історії захоплення півострова. Саме в ніч проти 27 лютого о 4:45 ранку до Ради міністрів і Верховної Ради Криму у Сімферополі увірвалися озброєні люди у військовій формі, касках і бронежилетах. Російські спецпризначенці захопили кримський радмінний парламент. Над будівлями вивісили російські триколори. Центр Сімферополя повністю був очеплений, міський транспорт не ходив. Вже по обіді до будівлі парламенту окупанти примусово привезли депутатів Верховної Ради Криму. На засіданні відсторонили голову Ради міністрів Криму Анатолія Могильова. На його місце одразу ж призначили кремлівську маріонетку, лідера Руського єдинства Сергія Аксьонова. Та найголовніше – проголосували за проведення так званого референдуму. Голосування фактично відбувалося під прицілом озброєних спецпризначенців. Ничего не было. Здания Верховного Совета Крыма и Совмина Крыма были захвачены неизвестными. Мои переговоры с ними ни к чему не привели. Находящиеся там люди сказали о том, что они не уполномочены вести переговоры. Два КАМАЗа. Они разгружались. Они тихонечко раз. Оружие. Как оружие? Мешки. Автоматы, пистолеты. Ходят так же, как обычно, как всегда ходили. Верховный Совет Крыма прошли члены Президиума Верховного Совета Крыма для обсуждения ситуации. Все те, кто туда пойдет, они не просто идут на сговор с террористами, они добровольно принимают решения для того, чтобы принимать решения под дулом автоматов. Всем спасибо за работу и поддержку. Честь имею. У Криму розпочалося чергове засідання окупаційного суду у так званій справі 26 лютого. Минулого тижня під час попереднього слухання судді повторно почали вивчати процесуальні документи. Адвокати певні, то через брак доказів у так званого слідства немає підтвердження участі підсудних у заворушеннях під кримським парламентом. Мустафу Тегриминджі, Асанова, Арсена Юнусова, Іскандера Кантемірова і Іскандера Мірвалієва окупанти звинувачують у сутичках 4-річної давнини під Верховною Радою Криму. Тоді понад 10 тисяч кримських татар вийшли на мітинг, аби підтримати територіальну цілісність України. Зараз Асанов і Тегриминджі перебувають під домашнім арештом. Вибухи, сльозогінний газ, потерпілі і затримані – все це сьогодні було біля Верховної Ради у Києві. Там побилися мітингувальники з правоохоронцями. Протестувальники намагалися підпалити шини, силовики спробували завадити цьому. Сталося заворушення. Далі в хід пішли вибухові пакети та сльозогінний газ. Відомо, що поліція затримала 9 учасників мітингу. З обох боків є потерпілі. Під час сутичок було пошкоджено камеру знімальної групи АТР.
Все почалося з того, що спровоковані політиками мітингувальники чи протестанти, як їх назвати, чи мешканці цього наметового табору хотіли вдатися до протиправних дій, зокрема до підпалювання шин. Поліція цьому перешкоджала, і Нацгвардія. Перешкоджання поліції Нацгвардії цьому їхньому наміру спричинило до використання ними заборонених предметів, до кидання каміння, а також пляшок. Пляшок, до речі, з запалювальною сумішю. 13 потерпілих правоохоронців, 13 і 9 затриманих правопорушників. Держдеп США вимагає від російської влади негайно покарати винних у смерті Бориса Нємцова. Цього ж сьогодні вимагали і російські опозиціонери. У Києві вони зібрали прес-конференцію, де висловили свої припущення щодо причин убивства Бориса Нємцова. В російській опозиції упевнені, замовник близький до Кремля. Я думаю, что это один из руководителей администрации президента Путина. Изначальный план был, как тоже сегодня говорилось, в ходе пресс-конференции повесить это убийство на Украину для того, чтобы использовать для выделения новых бюджетов на войну, для того, чтобы переделить власть. Было объяснено очень странно отсутствие записей с видеокамер. Выстрелы просто не могли по техническим характеристикам за то время, пока убийца мог стрелять, они не могли 6 выстрелов, он не мог произвести за это время. Бориса Нємцова застрелили у Москві рівно 3 роки тому, 27 лютого. Так зване слідство виявило 5 виконавців. Їм винесли вироки від 11 до 20 років ув'язнення. Замовником та організатором вбивства назвали Руслана Мухуддінова, колишнього офіцера батальйону «Північ». Звинувачення йому пред'явили заочно. Вже 3 роки він у розшуку. Сполучені Штати Америки анонсують нові санкції проти Росії вже у найближчі 30 днів. Таку заяву зробив американський міністр фінансів Стівен Мнучин, а оприлюднила її у своєму твіттері журналістка Bloomberg Салеха Мохсхін. За її словами, чиновник в інтерв'ю запевнив, що Вашингтон застосовує усі існуючі санкції проти Кремля і протягом місяця запровадить нові. У сирійській Гуті, попри оголошене перемир'я, лунали постріли. Гуманітарну тишу ще напередодні анонсувала російська сторона. Триватиме вона кожного дня до 14-ї години, що дозволить цивільним залишити район, який останнім часом жорстко бомбардують сирійські урядові сили. Через недотримання тиші поки невідомо, чи зможе до регіону, де точаться запеклі бої, прибути гуманітарна допомога. Радбез ООН тим часом вимагає негайно розпочати 30-денне перемир'я, бо ж за час 7-денних бомбардувань Східної Гути загинуло 5000 цивільних. Аномальні морози слідом за материковою Україною насуваються і на Крим. Від сьогодні на півострові прогнозують стрімке зниження температури, мокрий сніг, вітер, заметілі, ожеледь. Потужний південний антициклон вже наробив лиха. Негода паралізувала роботу Керченської переправи. У снігову пастку вже потрапили 400 автівок та 20 автобусів з пасажирами. Про це повідомили в компанії-перевізнику «Морська дирекція». Там зазначають, скільки триватиме пауза у роботі Керченської переправи, поки невідомо. Півострів і далі замітатиме снігом, а вітер посилиться до 25 метрів за секунду. Тим часом через сильний вітер без світла залишилась частина анексованого півострова. Через мороз і потужний вітер постраждали лінії електропередач у 4 районах Криму – Сімферопольському, Білогірському, Джанкойському та Ленінському. Таке повідомили у підконтрольному Кремлю Крименерго. Транспортний колапс у Севастополі. Через негоду на вулиці Котовського зіштовхнулись більше десятка автомобілів. Засніжене місто, кажуть очевидці, застигло в заторах попри зусилля комунальників. Надзвичайники рекомендують водіям не перевищувати швидкість або взагалі утриматись від дальніх поїздок. Сьогодні та завтра, за даними синоптиків, у Севастополі сніжитиме, а температура коливатиметься від -3 до +2 градусів. Відтак севастопольців чекає мокрий сніг, ожеледиця та слизькі дороги. Реана Алієва, Заман, АТР. Стрілку відрізало від материка в ніч проти 27 лютого. Через сильний вітер та шторм дорогу між Генічеськом та Стрілковим залило водою. Рівень води на шляху сягає метра. Транспортне сполучення паралізоване. Один з легковиків, що спробував перетнути водну перепону з милу, Сиваш. Рятувальники витягли машину та поки просять водіїв утриматися від будь-яких поїздок цим районом. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман» кримсько-татарського четверті. Зараз на АТР програма «Бугунь». Залишайтеся з нами.